Пропонуємо вашій увазі котел серії Smart торгової марки Tenka. Даний пристрій є досконалим інженерним рішенням, що особлює собою еталон надійності та комфорту. Потужність котлів даної серії складає від 6 до 36 кВт. Перевагами даного пристрою є сучасний дизайн корпусу, зручний в монтажу та обслуговуванні, циркуляційний насос з частотним керуванням та гідравлічна група європейського виробництва. Завдяки 5-дюймовому сенсорному кольоровому дисплею налаштовувати параметри та слідкувати за роботою котла стало інтуїтивно просто. Управляти та налаштовувати котел можна дистанційно за допомогою вбудованого Wi-Fi модуля з домашньої точки доступу. Через спеціальний додаток або веб-інтерфейс контролювати його стан та виконувати налаштування. Синхронізувати час котла з сервером реального часу. Отримувати нові оновлення програмного забезпечення. Для досягнення високого рівня безпеки в системі управління є наступні функції. Функція антизамерзання, селективність, модуляція, функція пристрою захисного відключення і захист від перегріву. Коротко розглянемо кожну з них. Функція антизамерзання. Це алгоритм в системі управління котла, який аналізує температуру в системі опалення, коли нагрів вимкнено та насос зупинений. Перевірка проходить один раз на годину. Якщо датчики аналізують температуру в системі опалення нижче 5 градусів Цельсія, то запускається циркуляція теплоносія на 1 хвилину. І вмикається нагрів, поки теплоносій не буде нагрітий до 5 градусів Цельсія. Функція селективність. Даний алгоритм в системі управління котла дозволяє подовжити строк служби тенів. Він слідкує за розподілом потужності між тенами, завдяки чому кожен тен повинен напрацювати однаковий проміжок часу. Функція модуляція. Алгоритм цієї системи управління котла автоматично розраховує, яку кількість тенів із доступних необхідно ввімкнути. Для цього знаходиться похибка між встановленими та поточним значенням температури повітря, яка є основним параметром для пропорційно-інтегрального диференційного регулятору. Під час нагріву алгоритм регулятора постійно відстежує швидкість прогріву приміщення та вмикає необхідну кількість тенів. Функція пристрою захисного відключення. Ця функція в системі управління котла вимикає модульний контактор у випадку виявлення пошкодження ізоляції тен або силового реле, та на дисплей виводиться відповідне повідомлення. Захист від перегріву. Дана функція потрібна для постійного контролю температури теплоносія, яка не повинна перевищувати 80 градусів Цельсія та не дає можливість перегріву. Ще однією з переваг є те, що програмне та апаратне забезпечення котла дозволяє керувати триходовим клапаном для можливості використання його не тільки для опалення приміщення, але й для нагріву побутової гарячої води. В котлі Smart використовується мідний блок тенів. Головною функцією котла є підтримка температури повітря в приміщенні на заданому рівні. Для цього передбачено 3 режими. Розглянемо перший з них. Основний режим – режим контролю температури за датчиком повітря. При цьому режимі котел підтримує температуру повітря в приміщенні в межах від 7 до 40 градусів Цельсія. Режим таймер дозволяє налаштовувати графік, за яким буде змінюватись встановлене значення температури повітря, чи буде зовсім вимкнений нагрів. Цей режим дозволяє зекономити електроенергію, особливо в поєднанні з двозоновим лічильником. Якщо заданий графік встановлювати температуру більше вночі, коли електроенергія дешевша, і менше температуру вдень, коли електроенергія дорожча. Режим підтримки мінімальної температури дозволяє швидко змінювати налаштування котла із стану підтримки комфортної температури для людини в стан підтримки мінімально допустимої температури в приміщенні. Поточне значення температури повітря котел може отримувати як від дротового датчика температури, так і від бездротового. Для цього необхідно придбати додатково модуль передатчика температури повітря, а також в налаштуваннях котла вибрати тип датчика температури повітря – бездротовий. Крім підтримки температури повітря, система керування котла постійно контролює температури теплоносія в системі опалення за допомогою датчиків,
подачі та обратки. Потужність котла регулюється вибором кількості працюючих тенів від 1 до 6. В системі керування котла передбачена опція керування живленням насосу та його продуктивності. Необхідна продуктивність насосу задається користувачем. Також є можливість задати два параметри роботи насосу: паузу включення нагріву, інтервал часу між моментом включення насосу та початком нагріву від 1 до 5 хвилин, паузу виключення насосу, інтервал часу між моментом вимкнення нагріву та зупинки насосу від 1 до 5 хвилин. Перший параметр потрібний для відводу можливості наявності повітря з системи опалення перед початком нагріву, а другий для відводу тепла з блоку ТЕН після вимкнення нагріву. Система керування завжди відстежує тиск в системі опалення та відображує його на дисплеї. Якщо значення тиску менше 0,9 бар або перевищує 3 бари, нагрів буде вимкнено, а на дисплеї з'явиться відповідне повідомлення. На платі керування котла передбачено дві клеми, що призначені для підключення датчику протоку та зовнішнього пристрою. Підключення датчику протоку дозволяє забезпечити додаткову безпеку системи. В якості зовнішнього пристрою можна використовувати термостат, таймер або пристрій розумного будинку. Котел розраховує, яку кількість електричної енергії він витратив за останній день, тиждень, місяць. Система керування постійно проводить діагностику всіх вузлів, а у випадку виявлення будь-якої несправності виконує відповідну захисну дію, а на дисплей виводить текстове повідомлення